Model Professional Model. Сьогодні зібралися майже всі учасники. А їх, між іншим, 40. Що вони сьогодні будуть робити? Поки що ми про це не знаємо, але скоро про це дізнаєтесь ви. Сьогодні у нас багато роботи. Дівчата, ви туди, а ми туди. Богдана, в чому сьогодні твоя місія? Я веду список учасників. Кожен з них має розказати про себе. Чекай, не дочекаюся, що вони про себе розкажуть? Один з важливих етапів на кожному конкурсі краси – це візитівка. Моделі мають презентувати себе, щоб зацікавити журі і глядача. Цього разу на конкурсі Little Professional Models учасники отримали завдання підготувати відеоролик. Здається, що розповісти про свої таланти, захоплення та характер – це просто. Але насправді іноді не все йде за планом. Мамочка! Носа чешеться посередині і обтихнули, мабуть, це не класно. Репетиції перед конкурсом – це випробування, але учасники конкурсу знаходять час навіть у такій ситуації на улюблені справи. У наших учасників маленька перерва і зараз ми з ними поспілкуємось. Я учасниця Елеонора та дуже люблю малювати. І ми з мамою любимо рисувати животних. Ще не з усіма учасниками ми познайомили глядачів. Саме час це виправити. Ми прийшли сюди на конкурс, щоб отримати корони. Да, щоб виграти. А чим ви займаєтесь? Я займаюся музикою. Я займаюся спортом, легкою атлетикою. У конкурсі заплановано кілька виходів, тому учасники наполегливо займаються дефіле. Щоб відчувати себе впевнено на великій сцені, під час репетиції не можна лінуватися. Ходом йде тренування. Дівчата стараються, а ми розслабляємось. Я вже дуже устала. А ми тут в кухні граємо. Сьогодні у нас репетиція конкурсу. Я вже багато була на конкурсах, і для мене такий ритм звичний. У нас різні програми, і потрібно одягати різні костюми на кожну програму. Не треба мені знімати в шкафу, у мене перерив. Справді, у шафах моделей можна знайти багато чого цікавого. Ще одна учасниця? А що ти тут робиш? Решила поспать в тишине. Я очень устала. Ну, раз уж мы сидим в шкафу, может быть, расскажешь про свои платья на конкурс? Платье делает моя бабушка своими руками. Например, сейчас она уже сделала венок с камнями. Я ей помогаю и подсказываю, потому что хочу стать дизайнером. Костюми, зачіски, прикраси та гарні посмішки. Нічого не можна забути. Але це приємні клопоти, котрі врешті-решт дозволять відчути себе справжнім королем чи королевою подіуму. А я вже знаю, у кого буде найгарніша сукня. А я вже знаю, у кого буде найприкольніша візитівка. Дівчата, не видавайте секрети. Що, зовсім ніякі? Ну, я думаю, один же можна. Конкурс Little Professional Model вже 13 травня.